День матері в Україні відзначають у другу неділю травня вже 20-й рік поспіль, згідно з наказом президента України від 10 травня 1999 року. Цьогоріч це припадає на 12 травня. Проте історія цього свята сягає 20-го століття початку. У 1908 році американка Анна Джервіс з Філадельфії ініціювала вшановувати матерів на знак пам'яті про свою неньку, яка передчасно пішла з життя. Після довгих років перемовин, листування з чиновниками у 1910 році штат Вірджинія першим офіційно визнав День матері. Згодом свято перейняли й інші штати, а поступово й інші країни. Цю традицію почали практикувати після Першої світової війни у Швеції, Норвегії, Чехословаччині та й інших. Зараз це ще один привід для всіх, у тому числі й закарпатців, приділити увагу своїм мамам. Ну, мама – це найважливіша людина у житті кожної людини, я думаю. Про це свято мені відомо давно, тому що ми його завжди відзначаємо і намагаємося з сестрою завжди підготуватися завчасно і переживаємо, чи сподобається мамі наш подарунок. А це буде сюрприз. Ну, це, звісно, квіти, як для кожної жінки це приємно. Для кожного це щось особисте. Мама. Найрідніше, що в мене є, мама. Ну, тепер вже у нас є нова мама. Все, я не знаю, що вам доповнити. Це, перш за все, та людина, ну, яка дала життя, ну, найрідніша людина, ну, яка все завжди підтримає, допоможе. Квіти подарує, ну, таке шампанське, можливо, ну, коробку конфет. Для жінки це щастя, радість дитини, ці ручки, які обіймають твою шию. Ну, це саме більше для жінки щастя. Не можу більше нічого сказати, тому що жінкою бути – це не передати словами. Як будете маму свою вітати? Квітами, в першу очередь, і теплими словами. Я би сказала, що вона для мене означає на саме більше, що є на світі – це тепло, це є любов мами, яка є непередаваємо відчуттями. Тобто це треба, ну, ти відчуваєш, коли мама біля тебе, і це саме головне. На жаль, не всі люди можуть привітати своїх матусь, проте цінують їх не менше. До мами моєї вже немає багато років. Мама, звісно, це головне в житті. Саме головне – і захист, і любов, і все від мами. І характер формується від мами. Для мене вона все. Життя. От вона для мене що означає. Все це хороша затея. Так що пусть матеря встречают его со всеми радостями, спокойствием. И с окончанием войны везде, во всем полушарии. А то уж больно развоевались. Це нове свято від недавно. От воно, ну, вшанування наших мам, бабусь і майбутніх мамочок всіх. На жаль, вже моєї мами немає в живих. Ну, але в мене дочка, вона теж мамочка, в мене внучечка така, 2,5 рочки. І в сімейному колі будемо відзначати і вітати. Давнє свято. Я святкую десь з дитинства. Маємо святкувати. Мама – це все. Це перше, що произносить малюк. Найщиріші слова про своїх матусь звучать із вуст дітей. Це мені найдорожче, тому що вона мене, про мене піклувалася, виростила мене. Дуже її люблю, гарно би її пісню заспівав. Я дуже люблю свою маму, вона для мене щастя, вона мені дала своє життя. Вона, напевно, якщо вона дасть всі гроші тільки, щоб я їх вийшла, якщо буде якась біда. Кормить мене, одягають, пілкується про мене, школа вчиться зі мною, і все допомагає, їсти дає. Мамо рідна моя, люблю, поважаю, подякував би за все. Сімейне свято, і тому треба в кругу сім'ї відзначати це свято. І, можливо, там подарунок мамі якийсь подарувати. Мама подарувала життя, мама завжди допоможе. Мама – найкращий друг. Планую своїй мамі зробити якийсь приємний подарунок. Можливо, подарую квіти. Це найближчий для мене чоловік.
єдина опора, так би мовити. Ну, я їй можу найбільше довіряти. Кожна родина по-своєму відзначатиме День матері, проте однозначно, без щирих вітань у кожній закарпатській родині це свято не обійдеться. Завжди вітаю свою маму, дізналась, це в нас ще з школи сталося. Моя мама живе, на жаль, далеко від мене, але типу, ну, в мене тільки по телефону це виходить. Найголовніше – це, звичайно, здоров'я, багато років життя, здійснення мрій і хороших дітей. Звісно, що це здоров'я, тому що поки мама є на цьому світі, ми всі є багатими. І ми дуже цінуємо це, і потрібно зберігати здоров'я, потрібно берегти свою маму кожній людині, тому що це наш найбільший скарб. Здоров'я, щастя, терпіння більше. Здоров'я, благополуччя, сімейного миру. Головне, щоб на кінець у нас був мир і спокій в Україні. І достатку, звичайно. Благополуччя, здоров'я. І всіх благ. Пусть процвітають і плодяться. Побажали би спокійного життя, без воєн, без нервозності, без бійок, без стрільби і доброго. Лише доброти. Любові і доброти. І подякувати за все, що вона для мене зробила, за те, що вона піклується про мене, допомагає мені у всьому і, мабуть, хотів би вибачитися, що я, можливо, не виправдав всіх її надій, яких є, але я стараюся бути хорошим сином для неї. Скажу їй, що люблю її. Я, звичайно, говорю їй це кожного дня. Я вважаю, що кожна людина має робити, але ну, це таке свято, що тоді потрібно, ну, на мою думку, показувати свою любов. Щоб вона була здорова, щаслива, щоб в неї було часу на себе. Щоб ти завжди була радісна, щоб у тебе все було добре. Мамо, я тебе люблю.